Ну что, ребята, я передаю слово Артему Майстерчуку. Он достаточно известная личность у нас. Я думаю, многие его знают. И я хочу сказать от себя, что это прекрасный человек. Это тот человек, который и сердцем, и душой очень сильно болеет за одну подвид пчел. Это человек, который спит. У него есть мечта очень. Не знаю, расскажет он мне или нет. Но, в общем, это любитель украинской степовой. Пожалуйста, люблю. Ну, пчелы, да, пчелы у меня есть разные, поэтому да, тут как бы такое дело. Но сегодня я хочу рассказать про украинскую степную. Но у нас, как правило, всегда, когда заходит разговор какой-то проблемы, озвучивает ее, но очень редко озвучивает вообще, ну, как ее решить. Да? Я вот, собственно, хочу сегодня немного пройтись по украинской степной, по проблеме того, что это вообще. А если я, якщо на украинской мове, так? Да. Я одним словом буду на украинском, на російській, якось всі на російській. Так от, я хочу коснутися питання про... Так, сейчас. Секунд. Ні, нижче. Ще... Прокрутіться все діло. А от, значить, презентації. Українська степова, Кривий Ріг, Нижній саме. Угу. Так от, значить, на українській степовій бджолі. Справа в тому, що ця бджола на сьогодні втратила свій ареал обитання. Ця бджола, яка колись, ну, знову ж таки, я зроблю одну ремарочку. Все, що я говорю, це, власне, ну, моя думка, вона не є істиною в останній інстанції, тобто це просто мої думки. Тому, якби, хто, може, в когось є інша думка, в мене вона така. Українська степова бджола – це бджола, яка займала ареал від Карпатських гір от, і до Кубані, від півночі, де зустрічалася з темною лісовою бджолою, до півдня і до самого Криму, де була бджола колись Апіс меліфера тавріка, яка на сьогодні повністю заміщена Карпаткою. І ця бджола, вона лише з 70-х років на неї звернули увагу, взагалі, ну, проводили з нею якусь селекційну роботу. Якщо захід країни наш, якщо подивитися, це значна частина території, вона на сьогодні руйнується Карпатка там. Але якщо подивитися, власне, зараз багато пішло, як у нас така по Україні тенденція, що люди міряють бджіл, там дивляться, що це за породи і так далі, то на сьогодні я знаю в багатьох областях, це Тернопільська, Львівська область, Чернівецька область, де знаходили українську степу, яка в принципі там якби не повинна бути. Українська степова по промірах, да, це дискоїдальне зміщення позитивне, це власне низький кубітальний індекс по відношенню до Карпатки. Тому виникало питання, власне, а звідки ж ці бджоли там? Ну, кажуть, от завезли несознательні, значить, елементи, завезли українську степову. Але насправді, подумайте самі, завжди захід України, він менше спеціалізувався по медові, він більше спеціалізувався по продажу пакетів, маток і так далі. А що продають? Наприклад, Чернівецька область. От в Чернівецькій області що купують? Купують Карпатку, шукають купити пакети Карпатки. Ну ніяк не української степової. Тому там заказують маток у Бучково, привозять собі, продають чистопородну Карпатку. І от так сталося, що значну частину реалу української степової просто-напросто переписали під Карпатку, і на сьогодні навіть люди забулися про те, що там колись взагалі ця бджола була. Як так от відбувалося? Дві ситуації. Одна ситуація, коли у нас українську степову бджолу замінювали кавказянкою, друга ситуація, коли
Следующая хвиля была замена на Карпатку. Две ситуации схожи, как две капли воды. Значит, профессор Скориков еще, до речи, от и там назва была Apis mellifera acervorum Скориков, это, власне, він дав назву цій бджолі. Він, український степовий наш, він рахував, що це південна гілка середньоросійської бджоли. Тобто він обґрунтовував, що це не самостійна якась популяція бджіл, це частина середньоросійської, яка дуже велику має популяцію. І якщо, в принципі, ну, були такі предпосилки, що якщо цю популяцію чимось заміщувати, то нічого страшного якби немає, тому що ну, замінять десь на півночі у нас збережеться і так далі. І друга була ситуація, що кавказянку обґрунтовували, щоб її сюди завозити. Да? Тобто були проведені досліди, які показували економічну доцільність завезення цієї бджоли сюди, тому що перше покоління на місцевих трутнях значить, давало гарні показники. І цих маток завезли дуже багато. Ну, в результаті всі знаємо, чим закінчилося. Значить, погана зимівля, обгаджені сім'ї і так далі. Економічно галузь тоді ну, втрапила в халепу з кавказянкою. І буквально відразу по тому, значить, це, ну, я зустрів цю значить, публікацію в журналі «Пчеловодство» 3-му номері 87-го року Губіна. Можливо, ще ці публікації на таку тему. Він вже друге доводив, він вже доводив, що це не південна гілка середньоросійської бджоли, а це, власне, карніка. Це одна із популяцій карніки. А так як Карпатка теж популяція карніки, то це, по суті, дві популяції одної породи. І обґрунтовуючи таке бачення, він обґрунтовував далі і тезу, ту, яку і на сьогодні від деяких карпатчиків поважних у нас звучить, що треба українську степову рятувати Карпаткою, тобто завозити в ареал української степової Карпатку, і таким чином, якби це одна і та сама бджола, можна її позбавити від негативного впливу кавказянки, ну, тобто економічно це доцільно. Ну, насправді економічно було доцільно, тому що помісті кавказянки значить, були гірші, ніж привозна Карпатка, яка виправила таку ситуацію. Але на сьогодні ми бачимо і знаємо, що українська степова бджола – це окремий підвид Apis mellifera macedonica, і це зовсім інша порода, зовсім інший підвид, ніж карніка і ніж mellifera. Тобто це унікальна популяція бджоли північної Македоніки, яку, ну, якщо втратити, то такої другої в світі немає. Тобто македоніка, наприклад, ми в цьому році значить, привозили весну зафону македоніку, і от там були в нас розмови про їхню македоніку, і от монах, якого ми брали, він сказав такі речі, я йому задавав просто питання по зимівлі, у них бджола, максимум, говорять, 3 тижні, що немає обльоту. А то вони мають постійно ну, можливість облетітися. А у нас може бути там до півроку, да? і те македоніка. Але умови, в яких ці бджоли проживають, тобто генетично і те македоніка. Але господарські ознаки там зовсім різні, із-за того, що середа обітання різна. Тому з огляду на те, що завозилася кавказянка, і потім Карпатка, яка завозиться до цих пір, в тому числі і останні там роки карніка і бакфаст, говорити про якийсь ареал української степової бджоли цілісний, ну, явно не доводиться. Хоча при цьому всьому я говорю, що от, дуже багато людей знаходили, знаходили матки української степової по промірах, які при всіх цих умовах все рівно зберігалися. Тобто вони, ну, якимось чином, я не знаю як, я розумію так, що це є помісі, але помісі з переважаючими ознаками української степової. Да? Тобто я не думаю, що при такому завозі ну, інших бджіл, можливо, щоб була якась збереглася іменно в прямому смислі слова чистопородна бджола.
але б жила з тими характеристиками, які ми відносимо до української степової, як екстер'єрної, так і господарсько-корисними, вона на сьогодні ще присутня. Значить, по економічній доцільності, значить, українська степова бджола – це бджола, яка має як деякі переваги перед іншими породами бджіл, так і деякі недоліки. Із переваг, ну, треба перше за все зазначити, власне, зимівлю, тому що от на сьогодні, наприклад, нам розповідали з Європи лектори про те, що у них в лютому місяці вже вони там щось роблять. Да? У нас в лютому місяці в сім'ях робити нічого не будеш. Більше того, я от почув, наприклад, там такий вислів, що от якщо матка в лютому не засіяла, то це значить погано вже, да? Це погана матка. У нас на самом ділі навпаки, я рахую, і по своїй степовій я бачу, що теж ситуація навпаки. Тобто матки, які в лютому не сіють та засівають вже після обльоту, це, як правило, кращі сім'ї, ніж тільки в лютому засіяли, витрачають свій ресурс на вигодування цього розплоду, який, ну, сім'я сидить ще на дворі, сніг лежить, а сім'я виховує вже розплід. Тому якби тут різне бачення, тому що різна погода різна, різні кліматичні умови і так далі. Наша бджола пристосована до наших умов. Тому до зимівлі однозначно в неї є перевага порівняно з іншими бджолами. Наприклад, ще такий приклад. В цьому році українська степова, конкретно у мене 278 лінія, вони припинили яйцекладку і якби пішли вже без розплоду. Різниця, верніше, по розплоду була місяць часу із бакфастом. Тобто це місяць часу, коли ще було, в принципі, тепло, коли ще бджола могла літати. І бакфаст цей час, наприклад, він враховував розплід, витрачав своє жирове тіло там на ту бджолу, яка, в принципі, вигодовується на поганих уже медозборних умовах. Тобто вона апріорі буде гірше зимувати. І плюс до того, частина тої бджоли, яка вигодовується і не облетиться, теж обсипеться і так далі. Ці бджоли, значить, відчувають наші умови. І тут їхня перевага, по суті. Хоча, якщо сказати, там і карніка зимує, і бакфаст у нас зимує. Просто, якщо порівнювати всі характеристики цієї землі, то все-таки степової має перевагу. Плюс степова має перевагу в гігієнічній такій здатності. Ця бджола дуже чистоплотна, ця бджола бореться дуже гарно з міллю. Якщо взяти, наприклад, карпатку, вона погано бореться. Бакфаст теж, в принципі, в нього проблеми з сім'є. Стійкість, гігієнічна ця стійкість, вона дає плюс в стійкості, в тому числі, до кліща варова. Я вам скажу, от ми проблемуємо цих бджіл однаково, але в степової, як правило, завжди менше сипаться кліща, ніж в інших бджіл. От в мене, значить, була сім'я, якби зараз вона є, Анатоліка, значить, отримав я, ну, по суті, це лінія бакфаста, яка ще бакфастом не названа. Тому що там вже було декілька поколінь спарювань на бакфаст, і це не чиста Анатоліка, це вже поміс з бакфастом. І от в прошлому році ми її обробили, я не очікував такого якби результату, але у нас в перші сутки у нас 300 кліщів упало. От, і далі якби кліщ сипався далі. Так, справа в тому, що по всій пасіки такого результату, ну такого великого результату не було. Да? Тобто були, звісно, там більше, менше, але от іменно в неї була дуже велика кількість кліща. А от що касається степової, в неї завжди кліща мінімальна кількість. От. Тобто є переваги і гігієнічні здатності. Ну, основні недоліки це, звичайно, миролюбність. Те, що їй не вистачає, і це роїння, ну, можна віднести ще ранній старт, да? Тому що якщо взяти, наприклад, карніку порівняти із українською степовою, то на акації карніка краще спрацьовує за рахунок того, що вона розвивається швидше, з меншою силою. От. Хоча, знову ж таки, повертаючись до позитивних характеристик української степової, треба ще таку відмітити характеристику. Я, от, наприклад, в інших бджіл не бачив такої характеристики. Це слабе покриття рамок бджолою, от весною, значить, при кількості розплоду. Значить, розплоду дуже багато, а покривають вони дуже рідко його. Якщо взяти, наприклад, бакфаст, він ковром сидить на розплоді. А ці так, одна там, тобто, ну, я, на жаль, в мене не було такої фотографії показати.
От, але, значить, така характеристика є. І от що цікаво, вони розплід у них не прохолодає, тобто все нормально, нормально розвивається. І при цьому при меншій кількості бджоли виховують більшу кількість розплоду. Тобто це така є ще характеристика. Але сьогодні я хотів поговорити про миролюбність саме, тому що, як на мою думку, ну от чому вибирають Бакфаст в Україні? Бакфаст вибирають не тому, що там гарна назва, там ще щось, я не знаю, там жовта бджілка, а вибирають із економічної доцільності. Тобто її вигодно отримати. Чому її вигодно? На мою думку, я бачу дві характеристики. Вчора ми говорили з Юсловим, він бачить ще там декілька характеристик. Я бачу дві характеристики. Це миролюбність і це нероїння. Це дві характеристики, які переважають у Бакфаста інші бджоли. От, тому, наприклад, що касається української степової, я рахую, що ці характеристики, якщо навіть не зробити такі, як у Бакфаста, хоча б дотягнути їх до карніки, то при кращій зимівлі, от, значить, при хорошій гігієнічній здатності, ну, терези вагів вибору пасічників цієї бджоли будуть до неї більше схилятися. До чого я веду? Я веду до того, що все-таки через селекційні ці процеси ми зможемо повернути цю бджолу на паски України з економічною доцільністю, якщо вона буде. Тому що якщо вона не буде вигодна пасічникам, то її ніхто не буде обирати. Да? Миролюбність, я, наприклад, для себе зрозумів, що це перша характеристика, тому що дуже багато хто дзвонить там і говорить на тему степової, всіх перше питання миролюбності. От буквально там, ну, на цій тижні людина дзвонила, говорить, от ми займаємося українською степовою, і там брали, але, значить, ми будемо її прибирати, тому що, значить, агресивна бджола там, ну, агресивна в плані не то, що вулик відкрив, вас пожалили, а стоїть пасіка і окремі бджоли патрулюють місцевість, тобто вони шукають, кого вжали. І це є, дуже часто це є, да? І от в кого в подвір'ї стоїть, кого діти там маленькі і так далі, це є проблемою. І от вони десь побачили там, я не знаю, в Ютубі ролик мій, що от в мене там вроді як миролюбна степова, ну хоча це все відносно, звичайно, да. І вони до мене звертаються за цією степовою. Ну, дивіться, у мене є свої, якби ми зараз ведемо роботу над миролюбністю. От Женя казав, три покоління. Ну, на самом ділі воно так і є, три покоління. Але це в теорії поки що, в практиці. Ми на другому етапі, значить, на другому поколінні на сьогодні. І на слідуючий сезон у нас вже якби зроблені кроки для того, щоб завершити роботу, отримати повністю миролюбну групу. Чи це вийде, чи не вийде, якби, ну, тут ми побачимо. Значить, тут я написав, як ми оцінюємо миролюбність. По суті, це все, ця система оцінки, вона взята із карніки. От, ну, там, я вже трошки під себе, де-не-де, там які моменти, але, по суті, та сама калька. Значить, розділено на чотири частини. Це дуже миролюбні бджоли, миролюбні бджоли, значить, агресивні і дуже агресивні. Ну, власне, можна побачити, дуже миролюбні сім'ї. Це ті сім'ї, власне, які можна працювати без сітки, без димаря і так далі. Тобто це дуже спокійна бджола, сама спокійна, яку ви там можете собі уявити. Трійка – це сім'ї миролюбні. Але миролюбні в якому плані? Ви дали там клуб диму і працюєте спокійно. Да? Тобто якісь можуть бути там моменти, але це все рівно це спокійна бджола. Це не вона не шебрушить, вона не лізе там і так далі. Значить, два бали отримують сім'ї, коли ви використовуєте масло, багато диму використовуєте для того, щоб їх заспокоїти. Сім'ї, які викучуються, які там шумлять, літають і так далі, десь вас жалять. От. І один бал – це сім'ї, які я казав, там літає бджола, шукає по подвір'ю і так далі. Тобто при наявності таких агресивних сімей, такі будуть бджоли, які там патрулюють місцевість, от, це бджоли, які, значить, при там роботі з ними потребують якогось ОЗК і так далі. Тобто в шортах з ними працювати не будеш. Плюс до цього всього остального ми використовуємо і 0,5 бала, да? Тобто градацію. Чим більша градація, тим в результаті точніша оцінка для кожної сім'ї виходить.
Ну і робиться оцінка по максимуму, скільки ви раз там до сім'ї підходите, скільки раз ви вуликову карту там собі оціночку поставили. Знову ж таки, це доволі суб'єктивна оцінка, але чим більше ви раз намагаєтеся, значить, її оцінити, тим у вас в голові складається, як, власне, в тій чи іншій ситуації оцінювати цю сім'ю. І це потім вже якби напрацьовується. Ви привикаєте до своїх оцінок. От. Остаточна оцінка виводиться вже як середня арифметична до всієї групи. Тобто ви отримали по сезону, ну, у матки ви, наприклад, в сім'ї ви отримали якусь там певну кількість оцінок, ви їх додали, ці оцінки, поділили на кількість цих оцінок, отримали середній вал. Плюс потім додали всі оцінки сімей, визначили середнє значення. Середнє значення цієї групи, і кожна ваша сім'я, її значення, окреме її значення до значення середнього по групи, у відсотках воно буде показувати селекційну цінність, власне, ну, по цьому параметру цієї бджоломатки. А тепер про ці три етапи, про які там Женя от говорив. Ну, я, власне, не знаю, там, про що Рупель йому говорив, так чи не так, але, власне, ми для себе розробили таку методику, от, і намагаємося її слідувати. Значить, ну, все, що ми бачимо, це по суті, ми бачимо прояви фенотипу бджіл. Що стосується миролюбності, да? Ми бачимо прояв якийсь чи миролюбна, чи агресивна, даємо їй якусь оцінку. Але основою для прояву фенотипу є генотип, тобто є ті гени, які впливають на ті чи інші ознаки, щоб от проявилася миролюбність чи агресивність. І агресивність у нас є домінантною ознакою, а миролюбність є рецесивною ознакою. Виходячи з цього, треба для того, щоб отримати миролюбову сім'ю, нам треба отримати пару генів, алельних генів в рецесивному стані гомозаводних. І, тобто, тут видно це, я підійду ближче, тут буква АА маленька. Це, власне, та сім'я, яку нам потрібно отримати, яка, власне, буде миролюбивою сім'єю. Перша наша запис, де дві букви великі АА, це домінантні гени агресивності. Це якщо ми маємо бджолосім'ю, яка має такі два гени, то це буде означати, що вона буде агресивна ця бджолосім'я. Інша бджолосім'я, яка має А велику, А маленьку, це бджолосім'я, яка має домінантний ген агресії, який, по суті, домінує над рецесивним геном. І ця сім'я теж, в принципі, буде агресивною, але в тому випадку є ще один такий момент, як значить, неповне домінування. При неповному домінуванні прояв ознаки може проявлятися, не повністю подавлятися рецесивна ознака. Тому така сім'я і тут дві отакі сім'ї, вони, в принципі, можуть різнитися, можуть не різнитися, тому що домінантний ген він може подавляти повністю. А може, в принципі, різнитися. Але справа в тому, що для того, щоб визначити, в якому стані знаходяться ці гени, і треба провести багато схрещування. Значить, при першій цій записі, при такому, якщо ми, як це на практиці виглядає? Значить, ми беремо, робимо різні комбінації, різних там мама-тата, і потім отримуємо якісь результати. Якщо у нас при такому схрещуванні, і потім аналізуючи отримані результати, тобто, ну, в даному випадку миролюбність, ми можемо подивитися, власне, на яку схему підходять ці ознаки цих сімей. Так от, в даному випадку, якщо от дві сім'ї отакі, материнська сторона гомозаводна по домінантному алелю і батьківська сторона, де домінантний алель є теж присутній в гетерозаготному стані,
По фенотипу ми в кожній парі, в кожному нащадку ми отримуємо домінантний ген агресивності. Але це буде по фенотипу, тобто те, що ми бачимо. Ми не бачимо, що вони всі агресивні. Тобто, якщо ми спарюємо такі матки, ми отримуємо всі 100% агресивних сімей. Але по генотипу у нас буде дві матки, ну, не дві матки, а 50%, якщо так сказати. 50%, де в комбінаціях це буде присутній рецесивний ген. І от нам треба цей рецесивний ген вичленити. Для того, щоб його віднайти, по суті, нам треба зробити зворотнє скрещування. Зворотнє скрещення – це скрещення на батьків. Справа в тому, що така ситуація, яку я розповідаю перше, це складна ситуація. Складна тому, що для того, щоб перевірити кожну із цих агресивних маток на стан, генетичний стан, тобто треба зробити спарювання на кожну з них. Це багато різних комбінацій. Тобто дуже різних багато комбінацій, дуже різних багато спарювань треба зробити. Краща ситуація, коли ми, власне, в першому вже своєму спарюванні отримуємо отаку комбінацію, коли у нас в гетерозиготному стані обидві і батьківська, і материнська сторона. В тому першому спарюванні, коли ми отримали всі 100% агресивних, для того, щоб віднайти миролюбну, нам потрібно провести багато спарювань, і ми в результаті можемо нащупати якраз отаку комбінацію, де отих 50% нащадків треба зробити ці зворотні скрещування. Але у нас от в цьому році, наприклад, в 17-му році у нас були різні лінії, у нас конкретно 278 лінія, у нас якраз вийшла комбінація по фенотипу 3 до 1. Тобто 75% бджолосімей агресивні, а 25% бджолосімей миролюбні. І, в принципі, я рахую, що, власне, оці 25% – це якраз оця ситуація, де, власне, були обидва гетерозиготні батьки. І от при такому схрещенні ми отримуємо 25% по генотипу, 25% з домінантною парою генів, 50% отримуємо в гетерозиготному стані і в гомозиготному отримуємо пару рецесивних алелів, ще 25%. При першій ситуації, це в нас були дві групи, ті, які облітувалися на Жовнівських островах в 17-му році, ну, мами у них були миролюбні, ну, миролюбні, відносно миролюбні, скажімо так. При схрещуванні на Жовнівських островах агресія була у всіх 100%. Ну, агресія, теж, там, можна оцінювати більше чи менше, але вона була у всіх. Тобто я вирішив, що це моє припущення таке, що те, що стояло на острові, воно, власне, мало якраз той домінантний ген АА великий. От, і за рахунок цього ми отримали такі повністю, такі, як в першому поколінні, таку комбінацію. Для того, щоб нам, власне, зараз віднайти в цих комбінаціях рецесивні ці гени, ми робимо зворотнє скрещення. Ну, в 278 групі конкретно ми вже отримали таку комбінацію, оці дві маленькі букви А, коли сім'ї проявляють миролюбність. Для того, щоб нам перевірити, чи ми не помилилися, чи на самом ділі, значить, ці сім'ї, це дві сім'ї в мене такі, які проявляють цю миролюбність, що на самом ділі в цьому стані, а не, ну, я припустив, а можливо це не так, да? Тому що туди, якби не заглянеш, треба знову зробити зворотнє скрещування. Якщо ми зробимо зворотнє це скрещування, якщо на самому ділі, значить, оці, ця матка, третя, вона в нас є саме в такому стані, то ми отримуємо, в цьому році ми вже вивели від неї по осені дочок, облетіли природньо для того, щоб отримати на слідчий рік трутня. Значить, ми в слідчому році беремо від її дочок трутня, від неї знову вводимо дочок і на цьому трутні облітуємо. В результаті ми отримуємо таку комбінацію. Якщо я не помилився, то така комбінація дає всі 100% по фенотипу миролюбні. Якщо я помилився, то тоді ми повертаємося, значить, до іншої ситуації, де
Тут я не написав. Ну, власне, тоді в нас все рівно буде розчеплення 2 на 2. Тобто 50% буде миролюбних, 50% буде агресивних. Тому значить, ми на сьогодні знаходимося на другому етапі. Ми знайшли, вроді як знайшли, таку сім'ю, яка має ці пару рецесивних генів по миролюбності. Тепер наша задача перевірити на слідуючий сезон, чи це на самому ділі так. І, власне, через зворотнє це скрещування ми перевіряємо їх генетичний склад. І в той же час ми закріплюємо цю ознаку, ну, через безпосередньо скрещення. Слідуючим... А, от тут в мене вже було воно, те, що я розказував. Ну, про ці 50% сімей, якщо, якщо ми помилилися, і в нас скрещування все-таки значить, було, верніше, сім'я була не в такому стані. Так от, а що далі? Далі для того, щоб цю лінію, тому що це вже буде якась ступінь інпередної депресії, далі нам потрібно відшукувати іншу лінію, теж з такими рецесивними генами, щоб уже відійти від інпередної депресії, тобто зробити аутбридинг, іншу, використати іншу лінію неродственну. У нас сьогодні є декілька варіантів. Ну, по-перше, ми будемо робити і з іншими своїми лініями теж таку роботу, віднаходити в неродственних лініях, значить, тому що і ті, що в нас були на Жовнівських островах, хоча там 100% всі агресивні, ми їх не викинули з роботи, ми все рівно продовжуємо. Ми взяли тих маток, які були найкращі по характеристиках, по комплексу характеристик, і ці матки на слідуючий сезон ми знову будемо вводити дочок, знову робити тестування, будемо робити зворотні скрещування. Тобто, щоб визначити серед них, віднайти таку матку з рецесивною парою. І ще один, да, і в подальшому, власне, цю групу миролюбивих бджіл, їх треба підтримувати, розводити собі, підтримувати при контрольованому спарюванні. При природньому спарюванні у нас, знову ж таки, якщо припустити, що трутневий фон у нас знаходиться в основному в такому стані, тобто він агресивний, але в ньому є оцей ген, придушений ген миролюбності, то ми будемо отримувати при природньому спаренні від такої матки 50% миролюбних бджіл і 50% бджіл з більшою агресивністю. По суті, коли ви спарюєте, значить, той же самий бакфаст на нашому природньому обльоті, ви теж бачите картину, що агресивність піднімається. Ну, якщо ви подивитеся то ж саме контрольоване спарення, де підібраний батько-мама, то миролюбність, як правило, стається на тому ж самому рівні. Тобто трутень на це діло впливає. Також треба, зроблю ще такий, от, як розкажу про цю ознаку. Справа в тому, що я тут от розказував про ці, це по суті пара генів, алельних генів, да? Але ознака миролюбності – це комплексна ознака, це ознака, за якою відповідає не один, не одна пара генів. Знаєте? І тому це, ну, скажімо так, трошки теоретично. А на практиці воно повинно бути, ну, наприклад, така запись, вона повинна там бути АА, ББ, ГГ і так далі. Тобто цілий комплекс генів повинен бути записаний, а тому чим більше генів відповідає за характеристику, тим більше можливих варіацій може бути. І тому це, скажімо так, як ну, от є надпис, а на надпис кладуть скло, потім ще одне скло, потім так 10-20 скелець наклали, і прочитайте, що там написано, там все мутне буде. Тобто тут приблизно те ж саме, але якби сама схема, сама концепція, вона є, ну, такою, вона є правильною. Плюс ще є таке поняття, ну не поняття, як поліандрія бджіл. Да? Тобто коли матка спарюється з багатьма трутнями, це теж накладає відтінок на оцінку ознаки миролюбності. Тому що у нас виходить така ситуація, що, от, наприклад, ну, теоретично матка спарилася з десятком трутнів. І якщо в сперматеку матки попадає, наприклад, один трутень, який несе агресію, а 9 миролюбних, да? І потім починає йти сперма там, ну, скажімо, от всіх миролюбних трутнів, там 5 миролюбних трутнів і 9 них сперма. Вроді все, ми оцінили, все спокійно, все класно, да? А коли ми приходимо прививатися, пішла сперма агресивного трутня, ми привилися, ну зовсім не те. Тому
При природньому спаренні дуже складно, навіть якщо ви відібрали таку бджолу сім'ю, то зберегти її при природньому спаренні дуже проблемно. І, власне, оце відсутність контрольованого спарення, це і є на сьогодні основною проблемою в українській степовій бджоли, що касається миролюбності. Тому що, на всіх матковідних хазяйствах, де б це не було, контролю спарювання останні роки, не останні роки, а, скажімо там, десятиліття, їх не було. А навіть якщо ви віднайшли спокійну матку, то ви уявіть, от так сталося, що, випадок, і всі трутні попали миролюбні, супер там миролюбна сім'я у вас вийшла, то ви від неї дочок, і 100% в вашому трутньому фоні знайдуться ті трутні, які будуть нести агресію. А якщо ви використовуєте контрольоване спарення, то ви вже ціленаправленно підбираєте миролюбивих бджіл. І в результаті, у вас виходять отакі бджоли, які всі несуть оцей пару рецесивних генів. Але так як багато характеристик відповідають, як багато генів вкладають свою вагу в ознаку миролюбності, то це буде або завжди буде коливання більше-менше. Да? Тобто, тому що якби це все було так тільки з одною парою, тоді все було просто, була б миролюбива, там середнє значення при неповному домінуванні і там агресивне. А на самом ділі ми бачимо, що є сім'ї, які і супермиролюбні, і там суперагресивні, і там куча-куча, у нас різних відчуттів. Тобто ми бачимо ширшу оцінку. З огляду на те, що ми маємо комплексну ознаку, з огляду на те, що ми маємо поліандрію бджіл трутнів, тобто багато ми маємо, які теж накладають свої значення. Тобто ми прийшли оцінювати бджолу сім'ю. Наприклад, ми в цій бджоли сім'ї маємо і миролюбні популяції бджіл, і агресивні. Да? Тому що, приходячи оцінювати, ми тих миролюбних не бачимо, бо нас атакують там не 50 тисяч бджіл у вулика, а атакує там 10, 20, 30. І ми вже там, у нас жалило 3 бджоли, ми ставимо оцінку вже погано. Тому отака ситуація з цими накладанням оцих ефектів, вона приводить до того, що оцінка миролюбності вона досить така суб'єктивна. І, кожен буде оцінювати більш-менш по-своєму. От. Але є ще один метод. Ми позаминулого року ми пробували осеміняти одним трутньом. У нас виходило, але ми робили небагато таких маток. Багато робив у прошлому році Стрільчук Олег. Він робив біля сотні маток. В тому числі він і на миролюбність хотів дивитися. Проблема була в чому, що дуже багато цих маток замінювали. І ми коли їздили в Германію, теж ми зустрічалися з Браузом, зустрічалися в Польщі Кшиштофом Лоцом. Ми ці питання ставили, цікавило це питання, чому ж міняє? Бо в мене, наприклад, не міняли, а в нього чомусь міняли. В результаті, може теж хтось колись буде таке робити, таку інформацію дає. Нам підказав, що Лоц, що Брауза сказав, що теж така можливість може бути. І, в принципі, це відобразилось. У мене були малі нуклеуси, Стрільчук їх садив на отводки. І що Лоц, що Брауза сказали, що повинен бути малий об'єм. Чим більший об'єм, тим, швидше цю матку міняють, тому що відчувають її неповноцінність. По суті, для оцінки, миролюбності, нам не треба довго часу, нам треба, щоб змінилася бджола. І ми вже можемо робити якусь оцінку. Так? Плюс, при осімінінні одним трутньом, ми тікаємо від цього накладання багатьох трутнів один на одного, їхніх характеристик. В результаті накладання цієї характеристики не зовсім адекватно можна зробити оцінку. При осімінінні одним трутньом там є тільки одна характеристика, тобто від одного тільки трутня. І зараз далі. Тут уже у нас це буде до кінця підходити. Так от, при спаренні оцим одним трутнем, ми, по суті, коли, не знаю, десь я писав, не бачу. У нас при одним трутньом спарюванні
буде, от ще записано, буде тільки дві, не чотири, як там, а дві комбінації, тому що трутень, він має тільки половину, 16 хромосом, які являють тільки половину генів своєї мами. І трутень буде двох видів у сім'ї, або такий, або такий. Якщо, наприклад, ми мали таку маму, да, то ця мама буде давати отакого і такого трутня. І при скрещуванні, наприклад, отакої ж мами на такого трутня, ми, по суті, отримуємо дві різні комбінації в кожному випадку. І при цьому ми чітко бачимо, в нас нема накладання цих шарів трутнів, ми чітко бачимо оцю власне, комбінацію. Тому що тут усе у нас буде агресивне, а тут буде одне тільки миролюбне. І в результаті ми можемо від такої матки, її не треба розганяти вулик, від такої матки ми можемо зробити, значить, прививки, вивести дочок, зробити в тому числі від інших таких маток, да, отримати такі матки, ну і далі з ними працювати. Тобто це трошки прискорює роботу. Більше того, що такі матки треба, само собою, тримати в невеликих об'ємах, і це дає можливість тримати їх багато. Тобто, ну, на сьогодні ми підготували, зараз в мене в зиму пішло біля 40, я взяв 50 вуликів 12-рамочних, розділених пополам перегородкою, тобто такі 6, на 6 рамок плюс магазин. І власне це в мене буде сотня таких місць, які ми плануємо використовувати власне під таку роботу. Тобто, значить, матка осіміняється в таку невелику сімейку, вона там міняє бджолу. По цій бджолі ми можемо зробити якісь певні висновки і надалі використовувати її чи не використовувати там. Да? Тобто це можна зробити швидко, там, в один сезон не потрібно використовувати цілий повний цикл. Ну, знову ж таки, можна це використати з цим одним трутнем тільки в тих характеристиках, які, ну, наприклад, по медозбору ви не використаєте. Там, по миролюбності можна, по кубітальному індексу якомусь там перевірити екстер'єр можна. Значить, це все прискорює селекцію. Тому на сьогодні у нас є певні зрушення. Я не скажу, що там прям все у нас якби все дуже аж так, але певні зрушення є. Я хотів ще отак по основних тезах, що я хотів цим всім сказати. Значить, перш за все, я хочу наголосити, що ареал української степової бджоли набагато більше, ніж той, який їй відведений сьогодні. І дуже було би добре, щоб пасічники в Чернівецькій області, Львівській області, щоб вони осознали, що їхня бджола місцева – це все-таки не Карпатка, це все-таки та бджола, яку, ну, на сьогодні їхньої обергеної бджоли, по суті, вже й немає. Десь ще віднаходяться якісь окремі там бджолосім'ї, тому що, ну, люди знаходять їх, да? Але основна маса – це завезена бджола. Я вибачаюсь. От, друга ситуація, значить, з завозом Карпатки. Тому що на сьогодні, якби карпатчики, ну чому я іменно на Карпатку роблю акцент, карпатчики дуже яро сьогодні відстоюють породне районування, там чистопородність і так далі. Кажучи, наприклад, в сторону бакфащиків, корніководів, що це такі, значить, погані люди там і так далі. От вони, в них меркантильні інтереси і так далі. Но на самом ділі ми бачимо, що по суті Карпатка преслідує ті ж самі меркантильні інтереси. Ми бачимо ситуацію з кавказянкою, коли обосновували, що українська степова бджола – це, власне, не окрема якась популяція, це гілка середньоросійської бджоли, її можна, в принципі, замінити, нічого страшного немає. Це не окрема якась популяція, з втратою якої ми втратимо щось унікальне. І завозили кавказянку. Далі Губін, 77-й рік, і сьогодні теж там повторюють такі ж самі заклики приливати до української степової Карпатки, тому що, значить, це класно, це буде рятувати українську степову бджолу. Але Губін в 77-му році каже, що це, власне, вже не, ну, так як змінилася доцільність, значить, таких
умозаключений про то, що це, власне, вже не середньоросійська бджола, а це, власне, карніка. Да? Але ми сьогодні всі знаємо, ну, на жаль, якби пізно я вже виступаю, я хотів, щоб і професор Червато, власне, дещо прокоментував ці всі мої опуси. От, і в тому числі і по цій ситуації з Карпаткою і українською степовою. Тому що карпатчики на сьогодні прямо заявляють. Що ти, типу, розумієш, там, науковці говорять, ну, звісно, хто такий Губін, а хто такий там Майстерчук і так далі. А Губін говорить, що українська степова – це Карпатка, це карніка. А карніка, що Карпатка – карніка, що карніка – карніка, ну, то одне те саме. І от ситуація на сьогодні, ми бачимо ту саму ситуацію, один в один. Ті самі методи, ті самі поняття. Змінити ситуацію по збереженню і відновленню, я от хочу підкреслити, що не тільки по збереженню, а відновленню її, цієї бджоли в її природних ареалах, може тільки одне. Це економічна доцільність. Ніякі лозунги, ніякі плани природного регулювання нічого не дадуть. Тому що пасічник буде використовувати ту бджолу, яка йому економічно вигідна. Десь рік назад, мабуть, в Терентьєва Сергія Олексійовича на каналі я бачив засідання в інституті бджільництва, там була спілка пасічників, зустрічалися з інститутом бджільництва, вони там обговорили питання, і в них зайшло про завезену бджолу і так далі. І там директор інститута Бугера, значить, він якби наводив такі аргументи, кажучи, от дивись, в Австралію не завозять, там же розумні пасічники, у нас пасічники не розумні. От. Австралія ж там тримає заборону, нічого не завозять. От. А чого не завозять в ту ж Австралію? Раніше не завозили, мабуть, зараз вже, там же кліщ вже з'явився. А не завозили по простій причині, що там кліща не було. А економічна доцільність завезення іншої бджоли, якщо положити на рівновагу з кліщом і якоюсь прибавкою там, в 3 кг меду, то явно, що вона переважає. І пасічники розуміли це, ніхто не віз туди бджіл, не тому, що заборона, а тому, що всі розуміли, зараз привезу, кліща привезу, а далі що? Привезли вже, да. Тобто, ну, але не завозили чому? Це теоретично не завозили, ми ж не знаємо, як це. Значить, дивись, я казав в началі, що це моя особиста думка, може вона неправильна. Ну, я рахую так. Значить, я рахую, що з українською степою буде теж така ситуація, лише якщо ми покращимо ті характеристики, які на сьогодні, через які сьогодні надають перевагу іншим бджолам. Карніки, карпатки, бакфасти там, і іншим. Тобто підняти миролюбність, зменшити раїння, можливо, додати весняний розвиток. І ще буквально 2 хвилини, я вже закінчую. Племінна робота, що я хотів сказати, що на сьогодні в Україні буквально останні пару років зроблю таку невеличку рекламу. Буквально останні пару років проводиться племінна робота, селекційна робота з українською степовою бджолою. Ну, можна оцінювати по-різному, там, які там успіхи є і немає, але є декілька облітників, які вже використовуються, скажімо так, умовно ізольовані, є штучне осемінення, є громадське об'єднання. Ну, я теж в цьому об'єднанні приймав участь в його створенні, на сьогодні я в ньому не состою, тому що громадське об'єднання вирішило в свою спілку не приймати людей, які мають якісь інші бджоли, а я маю інші бджоли, і кота, і собачку, тому мене там немає. От, але ці люди працюють, в залі присутні є теж, кому, в принципі, цікаво, мабуть, ну, почути, чим вони займаються. Питання до них, вони є, вони працюють, в них якісь є свої цільові стандарти. Я на сьогодні працюю, у нас є теж декілька людей, які зацікавлені в селекції української степової. Ми маємо свою невелику групу, от, і теж працюємо по своїх цільових стандартах. Тобто, що ми бачимо, що ми хочемо бачити з української степової. І плюс є ще хмельницька популяція української степової, які теж, в принципі, працюють там, але працюють по-своєму, вони не хочуть мати справи там з Гадячем, вони не хочуть мати з Києвом, ще з кимось працюють самостійно. Так, всі працюють, Діма, всі працюють. Я, значить, що хочу сказати. Значить, поки всі друг другу мають якісь претензії, поки всі, власне, бігають в різні сторони, тягнуть цього воза в різні сторони, то справи, по суті, не буде. А тому я бажаю всім розуму, щоб все-таки рано чи пізно, тому що ресурси наші не такі великі, вони обмежені,
І я бажаю, щоб все-таки було об'єднання по українській степовій бджолі, яке об'єднає всіх і вся. І тоді, можливо, при консолідації обмежених цих ресурсів будуть більші поступки. Тому що ну, одна-дві людини, вони, звісно, будуть щось робити, але далеко це все не зайде. Ну, якби то, що я хотів сказати, дякую всім за увагу. От, власне, тут дві фотографії, це штучне осеменіння ми використовуємо, а це, значить, в 17-му році ми вивозили на Жовлінські острови. Ну, і в 18-му році, як люди працювали, ну, ми вже в 18-му році не участвували в цьому, тому що ну, ми там не потрібні були. Там я з Нуклеусом і Чихунов Борис Іванович, ну, по суті, ініціатор того, що хто, власне, працює з українською степою, не повинен тримати ні інших бджіл. От, і, значить, на мою думку, трошки абсурдна ситуація, тому що, якщо людина робить якусь роботу по бджолі, то неважливо, чим вона ще займається, тому що вона робить свою роботу. От. Мої контакти, може, кому буде цікаво, там, десь про що ще поговорити. Дякую за увагу. Будь ласка, які запитання до Артема? Дякуємо тобі. Дякую. Що починали? Матеріал де? Матеріал херсонський, є в мене товариш в Херсоні, який мені трошки допомагає. Там є у них місця, ну, скажімо так, більш-менш ізольовані, там все-таки степ і півострова різні там. Тобто він не сказати, що це все чистопородне, але доволі гарні показники як по екстер'єру, так і по господарських ознаках. Значить, з ним співпрацюємо, плюс це моя місцева бджола була, є в нас теж своя, якби. Лінія і київська бджола. На сьогодні ми брали в свій час матки з Гадяча, ми брали в свій час матки Леоніда Ратміровича. Ну, на сьогодні ми не включили їх. Не тому, що там якби погано все, а просто тому, що ми хочемо мати свою бджолу, яка, собственно, не відноситься до таких чужих племінних господарств. Ну, так і буде. Зворотнє схрещування – це, власне, ви можете відкрити, мабуть, любу. Да, дивіться, по-простому, це схрещування на батьків. Тобто, для того, щоб зробити зворотнє схрещення на одного із батьків, ви виводите від мами дочок, від цих дочок отримуєте крутня, генотипом такий, як їхня бабця, да? І від цієї матки, бабці цих трутнів, ви отримуєте дочок, сестер їхньої, значить, їхніх мам. І схрещуєте між собою. Тобто це близькосприднене схрещування. Зворотнє схрещення на, ну, можна на батька зробити, можна на матір. Пожалуйста, ще які вопроси? Схрещування, і коли ви отримуєте вже, наблюдаєте результат, такої зроблення? Ну, от, наприклад, 278-ма, вона пройшла повний тест, тобто повний рік. В одному році зроблена весною комбінація. Підсаджені отводки, через зиму перезимували, повний сезон до кінця року. І вже в кінці сезону ми бачимо їхні результати, як по миролюбності, в тому числі ми, ну, в нас якби декілька характеристик, які ми дивимося перш за все. Тому що є і косвені, які ми так звертаємо увагу, скажімо, якщо вони є добре, якщо їх немає, то нічого страшного. Значить, перш за все, це миролюбність, це нейрогіння і це, щоб мед носили, тобто медопродуктивність, три характеристики. По цих матках, ну, попередні висновки у нас були вже десь, ну, на початку липня, попередні висновки, і ми вже були заклали від, це 278 група, там ми закладали від першої і третьої матки. І ми зробили групу 7 маток, не пам'ятаю, якої 4, коротше, 7 маток було зроблено від них. Це якби ми наперед хотіли, ну, мало ли що, вдруг пропадуть там, чи що, щоб ми на цей матеріал вберігся. І вже осінню, після остаточної оцінки, ми першого ставили, а від третьої зробили групу, значить, у нас 15 маток пішло в зиму, облетіли природньо. Ну, штучно було осіменяти вже пізно, а для того, щоб зробити в слідуючому сезоні зворотнє схрещення, нам потрібні були матки. Да? І неважливо, вони там контрольовані, контрольовані, трутня вони всі дають однаково. Тому вивели маток, облетіли вже практично чуть не в вересні, підсадили і маємо на слідуючий рік групу для зворотнього схрещування.
Да, тобто, ну, так. Тестування, якщо говорити знову ж таки про цього одного трутня, то тут тестування у вас коротке, тому що з одним трутням бджоломатки витримують ну, максимум два полусезона. Да? От, вони не витримують у вас повний сезон, повне навантаження. Бажано взагалі це в одному сезоні якби, ну, робити висновки і виводити від них дочок. Тому що ну, якби, заміни дуже щасті. Ще є питання? Пожалуйста. Колір маток, бджіл, значить, основна маса сірих, ну, з жовтизною зустрічалися. У відсотках не скажу зараз, не готовий відповісти. Жовтизною були, зустрічалися. Тобто, жовтизна, знову ж таки, от чому ми завозили македоніку? По-перше, македоніку завозили, тому що Черватому Дмитру Федоровичу треба матеріал для дослідження по українській степовій македоніка. От, і ми привозили йому матеріал, звичайно. От. І в той же час нам було цікаво значить, побачити, власне, що це за бджола, чи ця бджола схожа на нашу українську степу, який вона має екстер'єр. Я завжди думав так собі, що от, повинна бути чиста сіра бджола. В один момент, опять, я не скажу, якому це році було, рік назад там, чи два роки назад, ми спілкувалися із Суботою. І от я йому доводив, що ні, повинна бути сіра. От. І він мене таки переконав, що все-таки може бути жовтизна. І от я хотів все-таки впевнитись і підтвердити, що да, бджола, від якої ми думаємо, що пішла наша українська степова, вона насправді має оці жовті трикутники, тобто для неї це є нормою. Я питав монаха того, який займається цією пасікою, він мені сказав, що значить така вона завжди. От, жовті трикутники. Ну, от мені субота навів із Рутнера про склінар, там жовтизна. Колись, так. Да. Ну, трикутники, так. Да. Тобто, жовтизна, не жовтизна, але от жовті трикутники. От така якби є ситуація. Тобто, з македонікою у нас, в тому числі, ми хотіли побачити, яка це бджола, власне, по екстер'єру. Генетику Володимир Федорович робить, от, і, ну, якби, збирає статистику зараз по Україні, щоб якась була цілісна оцінка. Ще питання можливо? Будь ласка, задавайте. По шкалі агресивності, яка проводиться, ну, наприклад, лікарники, ті ж сім'ї, які материнка від тих сімей, материнка, дочка, які базуються на остров, по цим шкалам? Мало вищу характеристику, ніж її дочки. А як в числі не скажу, не пам'ятаю, тут треба дивитись. Не скажу в числі. Я у тому, коли я був на острові, я спеціально ходив до батьківських сімей. Тобто їх дивився, як вони що. Коли ми їх забирали, то есть агресії... Оцінювати батьківські сім'ї я не візьмуся, я їх не трусив, не дивився, щоб там говорити. Я просто тобі кажу, що от у мене в обидві групи, 201 і 286 групи, у мене агресія у всіх сім'ях була вища за норму. Тобто ми від неї, від цих двох груп, взагалі якби нічого не вибрали в цьому році. Тобто в 278 у нас дві матки такі були, які ми вибрали як миролюбні сім'ї, то в тих двох групах ми не вибрали ні одної. Ну, ми вибрали по комплексу, як нам були які кращі, але по миролюбності вони ну, були нижчі, значить, оцінки, ніж у 278. І нижчі, ніж у їхніх мам. Тому що 286-та, ну, власне, 86-та це їхня мама. У мене це 200, це якби ми перевезли, коли на другий течок, то ми додали до номерів двійку, і в мене вийшло там 278, 286. По суті, це була 86-та мама. І так от ця мама, вона якраз була, вона в мене є на Ютубі, можеш, в принципі, зайти, подивитися. Так, да, вона спокійна. Тобто вона була доволі спокійна. Ці бджоли без диму до них не залізеш. Тобто треба диміти. До тих можна було і без диму залізти. Тому я не знаю, я просто зробив все таки висновок. Може він неправильно, я ж тобі кажу, це з цими генами це все так, ну, це намагання прочитати за мутним склом. От. Але я ну, така є сьогодні, така думка в мене сьогодні. Заболевать.
має високу стійкість до захворювання розплоду. Чому? Тому що мають високу гігієну і за рахунок цього вони, наприклад, якщо от скафероз вони чистять якби доволі швидко, тому що мають швидку реакцію на це. Тобто за рахунок цієї гігієни. І, ну, наприклад, в українській степової у місцевої бджоли там років, я не знаю, там років 15 назад, коли в мене ще була місцева бджола, в мене було скафероз. Зараз в мене було скафероз у Бакфаста. У карніки, в степової я не бачив скафероза ні разу. Да, тобто, ну якби тут така, отака ситуація. Взагалі, ну от, розумієте, тут з цією гігієною. Це здатність бджіл швидко реагувати на всякі такі речі, які якби інородні. І якщо якась хвороба іменно от розплоду, де треба почистити, вони це швидко виявляють. Якщо там якісь, знову ж таки, міль, да? Міль це чуже, вони його швидко значить, знаходять, швидко видаляють. Ну, якби так. Взагалі, обща така, ну, суб'єктивна думка моя, да? Обща така якби характеристика по життєздатності у степової доволі таки висока. Да? Так. Тобто захворіти може люба бджола. Але що касається того ж самого скафорозу, розумієте, ну у нас, я не знаю, можливо, це якби така місцева така ситуація, що ця бджола більш до нього, можливо, пристосована, да? У цій місцевості проявляється. От, але ну, якби таке є. Да. Пожалуйста, да, Алексей. Питання, я, на жаль, не чув ось виступ. Скажіть, будь ласка, свою думку, яка саме математична ознака, саме питання індексів інші мають бути для нашої бджоли? Ну, я рахую, що з двійки треба понизити до 1,8. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка така. Я рахую, що треба понизити, тому що, дивлячись на те, що ми маємо, ну дивись, якщо взяти от порутнеру, подивитися, як він дає різним породам бджіл кобітальні індекси, розбіжність, це практично в одиницю вона завжди. А в українській степової 2,4 там, да? От, тобто 2,53 здається. Так? От, тобто це ну, небагато. Можна загнати вузькі границі кубітальний індекс. Як можна загнати? Через близькоспорідне скрещування. Можна загнати. Ну, розумієте, значить, чистопородна бджола, стандартна чистопородна бджола, це не повинно бути жорстко інбредні сім'ї. Це те, що в природі повинно бути. Да? Ну, стандарт писав, мабуть, свій час субота. Я не знаю. От тому питання на рахунок того, як він писався, туди треба адресувати. А на рахунок того, що ми бачимо, тобто ми робимо, і, до речі, це якби не тільки моя думка, Червата Володимира Федоровича теж він озвучує цю думку, що от ми бачимо, що маючи, наприклад, там 2,2 кубітальний індекс, може пригати дуже часто, він може пригати нижче двійки. Да? І пік може приходити, наприклад, на двійку. Да? Середнє значення, там, скажімо, 2,3 повинно бути, да? А воно на двійці. Тобто значна частина бджіл нижче двійки. Якщо говорити, наприклад, до кавказянки порівнювати, що в неї теж нижчий кубітальний індекс, то там же дискоідальне зміщення різне. Да? Тобто в українській степової воно плюсове. І то дуже, ну, ця характеристика дає чітко зрозуміти, що то за бджола, та чи та. Тому я рахую, що треба все-таки стандартно, мабуть, понизити на, ну, до 1,8 хоча б. От. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Артем, що ви можете сказати по поводу F1 маток, які облітуються здесь, з Бакфаст, з місцевим прийтелем? Я немножко, може, не поважаю. Ви про Бакфаст говорите? Да, да. Смотрите, что касается Бакфаста, значит, сейчас истерия в Украине у нас пошла, что вот, вот Бакфаст облетится на местной пчеле, там, это все там, короче, суши. Наоборот, да. Я извиняюсь. Дима поправляет правильно. Значит, сушите весла. Но на самом деле я имею, значит, опыт скрещивания инструментально Бакфаста с Бакфастом и, естественно, облета на местном трутневом фоне, в котором Бакфаст не присутствует, карника не присутствует, а чисто местная пчела. Поэтому я могу
делать выводы, значит, насчет Бакфаста, вот как именно Бакфаст ухудшается, да, при естественном облете однозначно идет понижение миролюбия, это однозначно оно идет. Больше, меньшей мере оно присутствует. Но при спаривании, значит, контролированном спаривании Бакфаста с Бакфастом, ничего такого не происходит. Комиссару, значит, Александру Даниловичу, я предложил, когда статьи вот эти все гуляли, я ему предложил, говорю, Александр Данилович, давайте, значит, не будемо кудись бігати, десь щось шукати, зробимо опит. Значить, того чоловіка, якого ви говорите, що там облетілося на Бакфасті, і такі агресивні стали бджоли, там все. Давайте ми, значить, цього пасічника, ви його знаєте, візьміть в нього 10 неплідних маток. 5 маток я осеменю Бакфастом, а 5 маток облетиться, значить, на його трутньовому фоні. Цих маток віддамо ще якомусь третьому чоловіку, який, власне, ну, буде незацікавленою стороною, і хай він їх протестує і скаже, які спокійніші, які агресивніші. Тобто, і можна буде тоді чітко зрозуміти, на якому трутньому фоні вони облетілися, на Бакфасті чи все-таки на якісь, я не знаю, там, агресивні бджолі, скажімо, м'яко. От, я впевнений на сьогодні, що при спарюванні на Бакфасті агресивність не буде лізти. Ну, верніше, вона зменшиться, якщо взяти місцеву бджолу, і осемінити її Бакфастом, то агресивність зменшиться. При другому поколінні може бути що хочеш. Тим більше третє, четверте, нам то взагалі до Бакфаста вже відношення ніякого не буде мати. Ні, ну ми говоримо о миролюбии, а сам вопрос все-таки целостности, как дальше ведут... А чем? А чем вопрос? О том, как дальше ведут себя эти пчелы, соответственно... Тем... Значит, смотрите, я считаю так. Значит, нужно использовать первое поколение, любой пчелы, хоть Бакфаст, хоть карника, хоть степная. Да. Дело в том, что если вы используете дальше пчелы, то у вас уже идет, ну смотрите, первое поколение, у вас мама даст 50% генов, и папа даст 50% генов, по 16 хромосом. То, что вот, например, что касается миролюбия, ну, например, матка, конечно, даст больше влияния на миролюбие, чем отец. Почему? По той причине, что матка влияет на все, значит, пчелы в улье, да, на все сестры. А трутень влияет только на свою одну десятую там, или одну, ну сколько там трутней попало в сперматеку, да? То есть на одну только какую-то часть. И вот получается такая ситуация, что есть и миролюбные трутни, которые несут миролюбные гены, есть агрессивные. Вот агрессивные будут влиять на оценку этой семьи в сторону агрессии, миролюбивые в сторону миролюбия. А матка, если она миролюбивая, то она будет на всех влиять в сторону миролюбия. Поэтому в таком фенотипическом... отображение, конечно, на миролюбие более будет влиять матка. Но что касается вот, генетически, то 50 на 50. А в следующем поколении еще на 2 уменьшите. Вот, и так далее. Поэтому, если говорить про первое поколение, это помеси первого поколения. Вы должны понимать, что это не чисто... Ну, сами матки могут быть... Не могут, они как бы есть чистопородные, но то, что они дают уже пчелу, это пчелы помеси. И если дальше с ними работать, ну можно работать, Бакфаст тоже помесь, да? Но работать контролированно. А если работать неконтролированно, тогда у вас будет рассчитано, ну, чтобы для того, чтобы вот скрестили что-то с чем-то, в результате получили помесь первого поколения. Для того, чтобы эта помесь, как пишут книги, что помесь расщепливается, для того, чтобы она не расщепилась, нужно сделать закрепление, то есть нужно сделать возвратное скрещивание, близкородственное скрещивание, в каком и мама, вот эта помесь, и отец будут иметь одинаковые гены. То есть не будет кому с чем расщепливаться, оно все одинаковое. Вот. А при естественном облете однозначно вот будет расщепление, потому что все будет разное. Поэтому первое поколение дальше не надо. То есть взяли матку там, Бакфаста, вывели дочек, облетели на вашем трутневом фоне. Ваш трутневый фон даст вам какую-то более прибавку жизненной стойкости там пчелы. Может зимовку там что-то добавить, если ваш местный фон имеет, ну, где-то лучшую, может, зимовку. Вот. Ну, вот, Женя подсказывает, что... дать микрофон. Жень, давайте не будем на экраны, многие будут это слушать. Короче говоря, первое поколение далее не надо двигаться, с любой пчелой. Хоть это украинская степная, хоть это карпатка, там, или любая другая пчела. Первое поколение – это товарные семьи. При селекции только контролированное спаривание. Без контроля спаривания, вот я рассказывал про миролюбие, вы далеко не заедете. Итак, достаточно комментариев будет. Спасибо.
Ну что, давайте поблагодарим Артема. Спасибо тебе. Я надеюсь, друзья, что вам эти два дня понравились, особенно сегодняшний день, если мы видим такое количество собранных. Поэтому какую-то пользу получили вы. Огромное спасибо, что вы пришли, потратили свое время. Мы будем стараться продолжать такие, собирать конференции и будем опрашивать вас и узнавать, какие вас темы интересуют. Соответственно, будем подбирать по тематике большинство интересующих вас. Огромное спасибо. На этом все заканчивается. Оружие, все, кто участвовал в лотерее, кто... А где что лотерея? Лотерея есть, не переживайте. Но она еще не разыграна. Она будет разыграна. Ее будет выбирать даже не человек, компьютер. Все люди, кто выиграет, будут у нас на сайте оповещены. И все подарки будут, и призы будут отправлены им. Спасибо.